Івано-Франківську відбулися спортивні ігри серед людей з обмеженими можливостями. Їх в області проводять уже 12-й рік поспіль. Основна мета – популяризувати фізичну культуру та становити дружні стосунки між учасниками. А ще, кажуть організатори, така боротьба цих людей неабияк згуртовує. Вони спілкуються, вони показують, що вони теж мають право боротися на рівні за життя, за місце в суспільстві, так як всі здорові. Вони їздять на міжнародні змагання, і вони бачать, як живе світ, як живуть інваліди. В манежі коледжу фізичного виховання зібралися близько 300 учасників з усіх куточків Прикарпаття. Свої вміння показували в різних видах спорту. Це біг на візках, дартс, теніс, шахи та армреслінг. Усі естафети учасники долали із легкістю. Зізнаються, такі змагання для них важливі і протягом останнього часу стали частинкою їх життя. Ну, для мене там саме важливе, що є в змаганнях, це просто участь. Оце ось саме головне. Перемога, там поразка, мене це не цікавить. Вони мені дають емоції, це просто таке відчуття, коли ти перемагаєш. Мені просто важливо брати в них участь, щоб я пограла і подивилася, як інші грають. Завжди поруч зі своїми підопічними і їх наставники. Богдан Мороз вже не перший рік тренує діток із вадами розумового фізичного розвитку. Каже, така робота потребує чимало зусиль, не фізичних, а моральних. Ну, виникають труднощі в тому, що треба шукати до кожної дитини специфічний підхід, тому що дітки різні, і до кожної дитини треба, щоб дитина прийняла насамперед як тренера, як людину, щоб вона сприйняла, щоб вона проявила свій інтерес, своє бажання до подальшого навчання. В кінці змагань абсолютно всі учасники отримали цінні подарунки та грамоти. А що найголовніше, кожен з них відчув море приємних емоцій. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.